У російському місті Калуга зранку пошкоджено будівлю насосної станції під час атаки безпілотника. Про це повідомив губернатора Калузької області РФ Владислав Шапша. Пряма мова: сьогодні вранці на околиці М. Калуга, над технічною спорудою насосної станції, стався вибух безпілотного літального апарата. Унаслідок вибуху будівля зазнала пошкоджень. Загорянь і постраждалих немає. На місці події працюють оперативні групи.